дуже приємно, дуже чудово подивитися на такі прекрасні твори, на картини. Розумієш, скільки це займає часу і терпіння вишити такі прекрасні картини. Я вважаю, що в неї таке натхнення від Бога, бо це інакше не скажеш. Вона його втілює в життя, щоб люди бачили. Картину Леонардо да Вінчі «Тайна вечеря» Галина Шепітко вишивала півроку. На полотні розміром 1,20 на 60 використала 42 кольори ниток. Каже, робота італійського художника цінна тим, що містить сакральне число, а постали за столом сидять по троє, три вікна та три промені світла. Така робота має бути в кожній хаті, і вона тепла, вона добра, вона така от, вона вчить бути, знаєте, відданий один одному і не підставляти один одного. І, як на жаль, було саме в «Тайній вечері». Найбільше сподобалась картина в іншому залі «Сикстинська Мадонна» Рафаеля, яку я так і не допиталася майстрині, скільки вишивала, тому що видно, що дуже кропітлива робота, дуже така майстерна і з любов'ю виконана. 7 кілометрів ниток, 32 кольори, більше 600 тисяч хрестиків і рік кропіткої праці. З цього творилась вишивальницею «Сикстинська Мадонна». Це, по-перше, своєрідний і вже готовий професійний вид мистецтва. Тобто це не підробка, а це в різний стиль, в різний вид мистецтва вона переводить класичну річ. Це унікально, цікаво і в неї виходить абсолютно професійно. Роботу над картинами Галина Шепітко розпочинає із вивчення історії створення оригіналів. Вишиває тільки власною технологією. Її секрет – в рельєфності зображення. Через те, що, допустимо, сама робота зашивається в пів хрестик однією ниточкою. Якщо на роботі є вже якісь фігури, скажімо так, людей чи які-небудь такі от, чи орнаменти, чи то для того, щоб вони були якби випукли і рельєфні, вишиваються в дві ниточки. Для того, щоб передати тон і на півтон, береться одна ниточка одного кольору, друга ниточка другого кольору. І таким чином воно переплітається. Вишивкою Галина Шепітко захопилася 5 років тому. Свої картини не продає. Каже, вони як діти, в кожній частинка душі. І всі гарні помисли вкладаю, і хочеться, знаєте, щоб вона була світлою, доброю, гарною, і щоб ніякі там, якщо я навіть в'яжу там з тої сторони узілок, бо трошки буває грішу, бо має бути, якщо майстер вже такий, знаєте, рука добре набита, то з тієї сторони має бути так, як і з цієї. У мене є трошечки десь там узілки, то якщо навіть і є той вузлик, то вузлик добра, вузлик такого якогось, чогось доброго, такого світлого, чистого. Майже усі твори Галини Федорівни на релігійну тематику. Однак за ікони майстриня не береться. Вважає, це дуже серйозна та відповідальна справа, як і рушники з вишиванками. Там символіка, там також треба в цьому треба розбиратися. Через те, що одна сорочка одній людині може підходити, а друга сорочка може не підійти, а ще наробити багато того, чого не треба. Через те, що дуже сильна символіка, така от суто в українській вишивці. Зараз Галина Шепітко працює над відтворенням картин французького живописця Вільяма Бугро. Каже, вони близькі їй людською теплотою та душевністю. Уже вишила 3 полотна. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».